кришу, пол дома снесло нахер. Ось так виглядала оселя пані Олени після чергового російського обстрілу. У жовтні її дім ворог зрівняв із землею. На місці руїн жінка планувала відкрити міні-притулок для тварин, а днями сюди знову прилетіло. Пані Олена ледь знайшла під завалами свого пухнастика. Он кров тече, там відкритий перелом, лапа дивиться в бік, тобто вона зламана однозначно. І одна, і друга. Зараз в Дніпро поїдемо, бо в Нікополі немає травматологів. Тут треба оперувати ту лапу, то точно. Пані Олена – директорка Нікопольського притулку для тварин. Зараз там майже 300 чотирилапих. Для деяких з них новою домівкою мав стати цей зруйнований будинок. Деякі тварини потрапили до притулку пораненими після обстрілів. Так Джесін досі не стає на задню лапку. Там замість кістки – пластина. Собака потрапила під ворожу атаку, була на повідку, тож не змогла сховатися. Все добре, панунечок, ну не бійся. А ось Рашид – переселенець із Торецька. Місцеві притулки не хотіли брати такого велетня, та ще й хворого. У собаки була злоякісна пухлина на грудях. Та онкологи Дніпра врятували тварину. Величезна така пухлина на грудях. І жінок, маменьки, маленький жінок. До цього притулку щомісяця надходить з півсотні собак. Допомагають усім. Ми їх відловлюємо, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу і відпускаємо, або Олена шукає їм родини. Жінці вже вдалося прилаштувати більше сотні собак до Польщі. У цьому їй допомогли місцеві волонтери. Та ще десятки песиків шукають новий дім. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».